росіяни – це ракова пухлина на карті світу. Це неймовірно щось. Ну, ЗСУ – це наші зараз ангели, це дуже, дуже сильно. Мова повинна об'єднувати як і в військовий час, так і в мирний. Слово «герої» – це навіть, мені здається, що це занадто мало для наших ЗСУ, це щось більше. Роман Ясіновський, актор театру та кіно. Грав у Київському театрі «Золоті ворота». З 2022 року в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Актор фільмів «Снайпер. Білий ворон», «Кіборги. Герої не вмирають», «Крути. 1918», «Впізнай мене, якщо зможеш», серіалів «Спіймати Кайдаша», «Перші ластівки залежні» та багатьох інших творів кіномистецтва. З початком широкомасштабного вторгнення Роман евакуює людей на захід України та розвозить гуманітарну допомогу. Правою рукою крутимо маховичок і наводимо кулемет на ціль. При правильній наводці вершина мушки повинна бути по центру прорізу цілика. Перед стрільбою потрібно три рази перевести затвор. Я не те, щоб дуже був готовий. Було якесь відчуття, що щось станеться. Що саме станеться, було незрозуміло. Ну, те, що орки підуть на Київ, в сторону Києва, я не вірив. Ну, я просто вважав, що це самогубство. Ну, в принципі, як воно і сталося для них, з актом, жестом доброї волі. Я якраз був в таксі, їздив з самого ранку, з 4-ї ранку по Києву, і через годину взяв якраз журналістку з українського радіо. І саме від неї я почув, що почалась війна. Ну, і далі я почав діяти по обставинам. І повернувся в Київ і почав працювати. Працювати я почав евакуювати людей. Я пішов в воєнкомат, мене не взяли. Пішов до знайомих артистів і режисерів, які вже були в ТРО. Мене не взяли, тому що була дуже велика черга. А я не знав, що мені робити, хотілося щось робити. І тут мені подзвонили, сказали, а чи можеш ти вивезти людей, в них є машини, але вони не вміють її, ну, нема водія. А потім я зрозумів, що я можу це робити. Потім до мене почало дзвонити багато дійсно людей. Я насправді було таке, що я мав навіть свій штат водіїв, які евакуйовували людей. Отець Михайло Граділь з міста Городок Львівської області подзвонив мені і сказав, це якраз була моя друга, здається, поїздка, евакуація з Києва. Він сказав, що Рома, потрібно завести авто для бійців. І так вийшло, що я вже почав туди їхати з людьми, назад возити авто, швидкі допомоги, гуманітарку. І так, така от логістичний ланцюжок склався. Коли я був останній раз на передовій 14 жовтня, якраз на Покрови, ну, чи це було після Покрови, в 21-му році, у мене виникла ідея короткометражного фільму. Це скоріше фільм не про війну, а про стосунки військового, нашого, українського, який народився на Сході, і дівчина, яка народилася на Заході. Ну, така, для мене це об'єднавча історія двох людей, що любові, кордони і різні там мовні якраз бар'єри. Його можливо подолати. Немає бар'єрів для любові. Ну, для мене. Це фільм про це. Що мене дуже зачепило, це було під Горлівкою на нулі. І це було дуже, ви знаєте, по-домашньому, тому що ну, ми приїхали з апаратурою такою, ну, там, дві колонки, якийсь пульт, там, самі сиділи на пульті, там, і це було дуже класно, там було близько 30 бійців, і, ну, це було дуже круто, це був такий, знаєте, ніби зустрілися давні друзі, хоча ми не знали один одного до того, але наскільки було тепло і наскільки бійцям було це потрібно. Знаєте, для мене слово «герої» — це навіть,
Мені здається, що це занадто мало для наших ЗСУ, це щось більше. Тому що свідомо піти на такі подвиги, які вони йдуть, це дуже сильно. Ну, кожен з нас має бути вдячним ЗСУ за те, що ми можемо зараз з вами записувати це інтерв'ю, пити свою ранкову каву, як я сьогодні, провести свою дитину до школи на очну форму навчання. Є просто велика дяка, є любов до цих людей, велика любов. Ми молимося за вас. Завдяки Богу і ЗСУ ми зараз можемо почувати себе мирно. І це не просто позитив, це мега-позитив. Якщо подивитися в історію, росіяни – це ракова пухлина на карті світу. От всередині таке відчуття, що мені їх і шкода, і не шкода, і ненависті немає, є байдужість. Я хочу, щоб, чесно, я хочу, щоб ця нація зникла з карти світу. Знаєте, вони кажуть, що у них хрестовий похід, що Бог з ними. Я зараз скажу словами Гіда з фільму «Кіборги», що там в нього є така фраза: «Я не вірю, що Бог з ними. Якщо він з ними, значить нет його». Тому що ми нікого на нікого не нападали, а Бог є, і він точно з нами. І я хочу сказати росіянам, просто станьте людьми. Намагайтеся стати людьми, перш за все. Хоча б там з мінімальною кількістю людськості всередині себе. Але я не вірю, що це можливо. Я проти ненависті. Я проти ненависті до ворога. Я за любов до України і за те, що кожен воїн має знищувати свого ворога не помстою, а з любові до своєї землі. Для мене це дуже важливо. Я розумію, це дуже важко. І мені можуть там закинути дуже багато. Що ти знаєш? Ти там був? Там, ні. Я не знаю. Але я вважаю, що як і в спорті, коли ти починаєш, наприклад, в боксі, бо я займався боксом, коли ти починаєш працювати з такого ставлення сили і ставлення ненависті до свого партнера, ти помиляєшся, ти робиш занадто багато помилок. А коли ти любиш те, чим займаєшся, і поважаєш свого партнера, спаринг-партнера в боксі або противника, або, коротше, поважаєш, але ти робиш свою роботу, з любов'ю робиш свою роботу, то ти неодмінно маєш набагато більше шансів виграти. І цим от зараз я звертаюся до кожного воїна, хто побачить мене. Я розумію, хлопці, ви круті, ви неймовірно, ви класні. Але я дуже прошу, вбивайте ворога з любов'ю до своєї землі. Бо я вважаю, що кожен росіянин і не росіянин, який стоїть по ту сторону барикад, який зайшов на українську землю зі зброєю в руках, він має померти. Ми вже мали оцей ефект об'єднання в 2014 році. Якщо українці не зрозуміють, що цього мало, що об'єднуватись потрібно не тільки в час війни, а в мирний час. І об'єднання повинно бути не просто, коли на нас нападають, ми стаємо всі разом. Це зрозуміло, це круто, ми молодці. Але люди, це звертання до українців. Об'єднувати нас потрібно, нас повинна, насамперед, я вважаю, мова. Тому що мова – це код нації. Тому що мову вбивають. Я вважаю, що зараз розмовляти російською соромно. Мова – це те, що є всередині кожного з нас. Мова – це самоідентифікація. Якби всі, от розумієте, там, на початку особливо війни, що врятувало війська наші? Чим вони відрізняли? Тим, що вони починали між собою говорити українською мовою. І це рятувало життя. Мова рятує конкретно зараз. Україна понад усе!
просто взяти і вийти з українським прапором проти ворога, ну це великий подвиг. При тому, що всі зараз розуміють, що цих людей зараз викрадають, що вони вже всі на олівці в російських спецслужб. І вони неймовірні. Ну, тобто люди, які це роблять, вони неймовірні. Вони... Я розумію, що це їх останній крик, їм дуже важко. Я розумію, що не те, що я намагаюся зрозуміти, як їм. Я розумію, що я все одно не зможу відчути те, що відчувають вони, тому що я вживу порівняно з ними зараз в лакшері-комфорті. Я хочу, щоб Бог оберігав кожного нашого воїна. Я хочу ще раз сказати, щоб те, що я говорив, щоб наші воїни намагались збивати з відчуттям любові, а не ненависті. Не те, що побажання, прохання. І повертайтесь додому, це дуже важливо. Це дуже важливо. А нам, українцям, всім, які тут, в тилу, я бажаю і прошу всіх не забувати, що йде війна. Я не кажу, що всім треба стати на коліна і плакати, і бити себе об груди і посипати голову попелом. Ні, потрібен якийсь вихід, так. Але я бачу тих воїнів, які приходять сюди, і вони в шоці від того, наскільки безтурботним є життя зараз, конкретно навіть в Києві. Про Західну Україну я взагалі мовчу. Життя має бути з любов'ю. Але безтурботним в даний момент, в даній ситуації, воно не має права бути. Отак. Знаєте, в мене є друг, він теж в ЗСУ, він був атеїстом. І я ходжу в церкву на Львівській площі, в Києві. Одного разу я повертаюся з церкви, їду якраз на роботу в тата Франка, на самокаті. І я бачу його біля Михайлівського собору, кажу, стоп, ти що тут робиш? Ти ж там атеїст. І він каже, ти знаєш, коли біля тебе розривається точка У, а ти лишаєшся живим, це все міняє.